У полоні на півострові і військові, і громадські активісти. За минулі кілька днів окупанти штурмували не одне судно і не одну військову частину. Їхня головна вимога до українських солдатів та офіцерів – здатися самим і здати свої бази. І вже п'ятий день невідома доля командира бригади тактичної авіації Юлія Мамчура. Є інформація, що його відпустять на свободу після того, як частина, якою він командував, перейде на бік Росії. Інформація стосовно полковника Мамчура отримана від, будемо казати, колективу, який він очолює. На них іде тиск з боку, ви зрозуміли кого, Російської Федерації, що ви повинні визначитись, ви повинні присягнути чи не присягнути. Ніхто там ніякого рішення не приймає, поки не з'явиться командир. На превеликий жаль, я констатую, що 5 військовослужбовців Збройних сил України на даний момент знаходяться в полоні. І це є де-факто.